Зняти соціальну напругу – саме таке завдання поставили перед собою депутати Бучанської районної ради на позачерговому засіданні. Район вже 5 місяців був без фінансування, тому велика кількість людей не могли отримати заробітні плати. Ще на засіданні обговорили символіку Бучанського району та екологічні проблеми. Тож, за які рішення голосували, не роздумуючи, а через що сперечались – дивіться далі. Тобто це друга земельна ділянка. Це друге. А скажіть, будь ласка, ще одне запитання, я вибачаюсь. Яку фракцію ви зрозуміли? Напередодні самого Великодня депутати Бучанської районної ради зібралися на позачергове засідання для того, щоб проголосувати за низку рішень, які б покращили життя громади. Найважливіші питання були пов'язані з фінансами, це програми економічного розвитку та виплати заробітної плати, грошових компенсацій та вихідної допомоги. Нарешті ми отримали певні кошти, тому що на сьогоднішній день вже 4 місяці, четвертий закінчується, ми без грошей. Сьогодні дійсно дуже важлива подія, тому що ми перед Великоднем знімемо соціальну напругу і вирішимо все-таки, для багатьох людей це дійсно життєво важливі кошти. Говорили депутати і про символіку району. Голова Бучанської районної адміністрації Микола Ляшенко зазначив, що до її створення будуть залучені і історики, і геральдисти. Ми далі йдемо, воно відтягується питання. А сьогодні там нас хоче компанія «Штадлер», я вже презентацію зробив, герб чи бучі чіпляти, чи вишнево, не поймеш. Депутати, розуміючи важливість створення місцевої символіки, ухвалили відповідне рішення. Тому найближчим часом буде оголошено конкурс, у якому зможуть взяти участь всі охочі. Проте не за все на засіданні голосували так мирно і спокійно. Палкі обговорення викликало звернення щодо заборони діяльності антиукраїнських політичних партій. Шановні колеги, там була не партія Шарія викликала напругу, а викликала напругу заборона антиукраїнських партій, да, тобто, тому що тут є ОПЗЖ, представники, які, в принципі, теж зараз включають до партії антиукраїнських, да, тобто, ходить такі розмови. Проте Андрій Награбельний зазначив, що з депутатами була домовленість, щоб на засіданнях було менше політики, яка заважає виконувати господарську функцію. Ще одним каменем спотикання став депутатський запит про збереження природної екосистеми річки Ірпінь. Зважаючи на відсутність документальної бази, депутати взяли до відома звернення, а саме голосування перенесли на наступну сесію. Воно виникло більш в зв'язку з тим, що не була погоджена процедура, да? Тобто ми домовлялися зі всіма депутатами, що спочатку, перед тим, як виносити якісь питання на сесію, воно погоджується на погоджувальній раді, і для того, щоб в зал не виносити саму дискусію, і сесія проходила вже в впевненому режимі нормально. Сесія прийшла позитивно. То, що є якісь робочі моменти, це нормально, адже кожен депутат висловлює свою думку і, представляючи інтереси громади, захищає свою думку. Але, як ви переконалися, що є консолідативна робота, і я дякую депутатам за порозуміння і підтримку всіх рішень, підготовлених районною державною адміністрацією. Пріоритетом подальшої роботи Бучанської райради є передача громадам соціального майна та підприємств. Андрій Награбельний також зазначив, що найближчим часом необхідно вирішити, як саме житиме і працюватиме Бучанська громада у зв'язку з нестачею бюджетних надходжень. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк, новини «Правда тут».